У Києві провели реконструкцію національного історико-меморіального заповідника «Бабин Яр». 75 років тому на цьому місці відбулася одна з найжахливіших трагедій в історії людства. Під час Другої світової тут фашисти розстріляли понад 100 тисяч людей – євреїв, ромів, підпільників, партизанів, членів ОУН, військовополонених. 91-річна Софія Ярова очолює Асоціацію праведників народів світу і Бабиного Яру України. Жінка каже, всі знали, за порятунок євреїв чекає розстріл, але люди рятували. Сам процес розстрілу я знаю від свого рідного дядька Хоменка Петра Трохимовича, який був полоненим на Керосинці. А цей табір полонених 29 числа весь табір послав, забрали туди закопувати євреїв. Це він розказував. Як бачив, як підходили до матерів, брали цих немовлят і кидали за ніжку в яму. Страшне було, каже, тако земля ходила. Тако земля ходила. Він не пішов на другий день, він розрізав якоюсь банкою консервною ногу, але він не витримав цього. Хід реконструкції історико-меморіального заповідника контролювали представники влади на чолі з прем'єр-міністром. 75-та річниця буде 29-го числа жахливої трагедії, яка відбулася в Україні. І прийнято рішення про те, що цей день скорботи відвідають в Україні і міжнародні гості, і багато українців. Тому настав час, коли треба навести в цьому місці порядок і зробити так, щоб ми вшановували ті складні дати в історії нашої країни. І це одна із таких сумних подій в нашому житті. Серед робіт, виконаних будівельниками, встановлення освітлення, облаштування алеї мучеників, алеї праведників та об'єднуючої алеї, перенесення пам'ятника розстріляним дітям. Ще старий радянський парк культури і відпочинку перетворюється на меморіал, на місце вшанування пам'яті невинно вбитих десятків тисяч мирних людей. Тому роботи проведені великі. Як ви бачите, самі колосальні зміни. Хто виконував ці роботи, так, будівельники яких організацій виконували, і наскільки, як ви оцінюєте роботу будівельників? Робота виконана генеральним підрядником компанії «Ягуар». Звичайно, було залучено велика кількість субпідрядних організацій. Я вважаю, що робота виконана доволі якісно і дуже швидко, тому що дуже обмежений термін. Виконано 13 700 квадратних метрів фігурними елементами мощення, 15 000 метрів квадратних озеленення, зроблено наружне освітлення, опори освітлення, встановлені лавочки, урни, 121 лавочка, 121 урна, 149 опор освітлення. Реконструкція відбувалася у стислі терміни, але йшла легко. Облаштуванню цього пам'ятного місця сприяла навіть погода. Тут виконувались роботи по мощенню, це і фем, і граніт, і брущаточка. Виконаний полив, озеленення, ще бачите, положили, посіяли траву буквально 4 дні назад, вона ще не встигла зійти. І сама мінора теж і реставрацією була виконана. Тут поставили новий цей ланцюг, покрасили. Саму мінору реставрував наш субпідрядник, компанія «Каліпсо». Компанія «Ягуар» входить до складу найбільшого столичного забудовника компанії «Київміськбуд». У співпраці з холдингом «Ягуар» свого часу робив реконструкцію іншої історичної пам'ятки – колони та сходів магдебурзького права у столиці. Якщо ми працюємо з «Київміськбудом», то ми ці історичні місця десь і робимо з «Київміськбудом». Магдебурзьке право у нас був замовник «Київміськбуд», ми там робили його. Тут, якби, теж кимось буде нас підтримав, бо поки проходив тендер, заключали договір, а стислі сроки, якось треба було витримати
навантаження фінансове, ну, підтримував кимось, тому що роботу треба виконати вчасно. І виконали реально, буквально за місяць. На місяць виконували цю роботу. Ну, місяць і 5 днів. На державному рівні трагічні події у Бабиному Яру, які відбулися 75 років тому, вшановуватимуть 29 вересня.